Друзі, вітаю! З вами Ірина Снітинська, авторка та ведуча програми «Час історії» на радіо «Сковорода», а також засновниця платформи сторітелінгу «Час історій» і наш проєкт «Жінки і небо». Тут ми ділимося з вами історіями жінок, котрі сягають вершин і руйнують стереотипи. Насамперед, я хочу подякувати нашим патронам, котрі підтримують проект «Час історій» на Патреоні. Якщо вам подобається те, що ми робимо, то заходьте на patreon.com і підтримайте наш проект також. Сьогодні буде дуже цікава розмова. Я певна, що ви почуєте дуже багато глибоких думок. І я вітаю свою героїню, її ім'я Найон. Вона є кореянка, котра живе в Україні вже 7 років. І Найон викладає корейську і японську мову у Львові і в Києві. Найон, вітаю тебе. Добрий день. Добрий день. 안녕하세요. Скажи, будь ласка, коли ти вперше дізналася про Україну? Це вже давно, десь 10 років тому. В Японії. Я вчилася там, в Японії. Це міжнародний університет. То іноземці було. Не тільки японці, не тільки корейці. І українці були? Так, декілька. Дуже мало, але декілька було. І перший раз я чула українську мову і згадала, де Україна є. Перепрошую, раніше я не знала справді. І потім я трошки читала інтернеті про Україну і про українську мову, або історію, або культуру, та взагалі. І мені було дуже цікаво. А що тебе привело в нашу країну? Просто взагалі було цікаво, яка країна, тому що дуже мало інформації в Кореї. І в Україні теж про Корею трошки менше інформації, мені здається так. Тому мені було, як сказати, новий світ просто. Зовсім тому, новий світ. Так. Тому було дуже цікаво, взагалі було цікаво. І українська мова дуже гарна. Звучить дуже м'яко і гарно. Ти є дуже творча особистість, дуже чутлива. Ти слухаєш класичну музику, читаєш вірші, малюєш, я так розумію. Принаймні, з твого блогу я такі висновки зробила. І, на жаль, я не можу твоїми вухами почути, як звучить наша мова, але мені дуже цікаво, як її чуєш ти. Як пісню я слухаю. Українська мова таке дуже м'яка. Наприклад, на вулиці дуже великі чоловіки. Я запитаю їх, як треба йти тут. Тоді вони виглядають дуже страшно, але перепрошую. Але коли вони починають говорити українську мовою, тоді дуже м'яко, о, дякую, привіт, таке. Ну, просто дуже приємно, коли я слухаю українську. Я чула в одному інтерв'ю, що ти вірші читаєш. Це давно. Давно? Любиш далі вірші, чи це було лише давно? Українською мовою читати вірші дуже складно, чесно кажуть. Але трошки я читаю, дуже трошки. А можеш мені прочитати щось і принагідно нашим глядачам? Зараз? Зараз. Ну, якщо можеш, якщо ні, то рухаємося далі. Я не можу зараз пам'ятати, і це вірші Богдан Ігор Антонич, «Ліст» назва, дуже коротенький. І я трошки перекладала корейською мовою, це мій YouTube-канал є відео, я читала вірші. Добре, я на каналі послухаю обов'язково, дякую тобі дуже. Ти зараз мешкаєш у Львові, а в яких містах України ти загалом бувала? Ну, напевно, в різних, в багатьох, бо ти вже достатньо довго живеш в Україні. Я справді багато я подорожувала по Україні. За кордоном теж так само. І раніше Кам'янець-Подільський, там перша кореянка. Охороня. Дідусь казав так мені. О, перша кореянка. І потім так, Ужгород і Чернівці, або Тернопіль, Хмельницький,
і Дніпро, Житомир, Київ, і Стрій, Рівне, або Одеса, або Ялта, або Крим, і Полтава, і Сміла. Це біля Черкасі, Сміла. І дуже маленьке село, дуже гарне село є Дзензелівське, назва Дзензелівська. Там дуже гарне село є. І багато селів теж було, але я не можу пам'ятати назву. Я вже вражена. Я певна, що не кожен українець бував у Стрію, наприклад, чи у цих всіх містах. Мені дуже подобається подорожувати. Ці всі міста є різні, і ти могла насправді будь-яке обрати, кожне обрати. Багато людей мріє мешкати в Києві, до прикладу. Ти обрала наше місто. Чому ти оселилася у Львові? Перші розмір міста мені дуже подобається. Не так велике, не так маленьке. Це дуже добре. І тут менше корейців. І близько до Європи. І тут щось є львівський смак. То особливий смак є. Але ти говориш як справжня львів'янка вже. Але це не тільки я. Справді дуже короткі подорожували такі декілька корейців, вони теж часто казали, так, всі є, атмосфера є, знову я хочу бути, так, всі казали, так. Тому не тільки я, мабуть, так відчували. Тому я тут живу. Тому ти спокійно. Тут живеш. Ще одне, через вірусів зараз, і дуже, мабуть, паніка була у світі всюди, але у Рубові я добилася люди, але вони просто спокійні і чемні, і в черзі стояли чемно, в магазині і масками ходять, а зараз трошки менше масками, але, да. Але я добилася так, то ти, так, тут живуть, у Рубові живуть такі люди, мабуть, всі теплі або хороші, мені здесь так, я відчуваю так, тому нормально. А чим ти займаєшся в Україні, крім викладання, крім навчання інших людей? Та, звичайно, я викладаю корейську більше. І... Але крім того, я вдома такі речі зробити. Бачите? Це ветеранки? Так, це українські. Прекрасно. Так, такі речі, або я малюю, ви казали. Раніше я часто ходила на такий концерт, я просто малювала або поробила тоді трошки таке. І оперний театр. О, фантастика, як красиво дуже. Так, і або готую більше, справді. Часто люди запитають мене, що ти їш кожного дня, чим ти їш кожного дня, то що готуєш. Кожного дня я готую корейську кухню, звичайно. Мені треба їсти рис, білий рис і кімчі, корейський салат. О, я про кімчі знаю дуже, дуже багато. У мене є знайома, подруга навіть на Фейсбуці, яка цю страву для себе недавно відкрила, знайшла рецепт, почала готувати кімчі, постійно хвалиться, як їй смачно вдається. Я ще жодного разу не готувала, але я вже дуже налаштована. І в цьому карантині я... Оскільки я досить багато часу проводжу вдома, от навіть зараз я вдома, не наживо ми знімаємо це інтерв'ю, а і я маю можливість дуже багато готувати. Може, ти мені розповісиш якийсь секрет, яким чином готувати кімчі так, щоб я зготувала набагато краще, ніж моя подруга? О, це час важливо додати сили. І потім чекати, скільки час чекати, скільки чисто міцно мити, і, або скільки додати перець. Це просто руками підчувати, тому я не можу розказувати, скільки грам або скільки часу, я не знаю. Просто я весь час я дивилася в Кореї, коли мама готувала кімчі, тому що я природою я підчуваю. Просто так само я готую. Але насправді просто... ти відкрила секрет, дуже важливий секрет, ти сказала чекати. Це правило можна застосувати в різних сферах життя і ще відчувати. Чекати і відчувати. Я думаю, що я зготую цю страву дуже смачно і обов'язково колись тебе почастую.
Ти знаєш, зараз хочу поговорити трохи про мову. В Україні є дуже багато російськомовних людей, які з певних причин не перейшли ще чомусь на українську. Вони мають дуже багато пояснень цьому. Та все ж, яким чином тобі, кореянці, яка не має українських коренів, яка народилася на іншій землі, яким чином тобі вдалося здолати якісь бар'єри, якщо вони були? І, ну, я певна, що вони були, можливо, навіть вони є ще в цьому часі. Яким чином ти долаєш мовні, культурні бар'єри? Яким чином ти стаєш українкою? Добре, я не знаю, чи ти стаєш українкою, але все ж якась частина тебе стає українкою. Як ти це робиш? Про мову зараз в Україні. Про українську мову сказати, маєте, вже так сталося, як політичний спосіб. Мені це дуже шкода. Просто мова, просто мова, і культура, просто мова, не можна використовувати для політики. Я думаю, це моя основна, тобто, особна думка. Це приватна моя думка просто. Крім того, я скажу, туди, зараз це така думка дуже страшна. Приклад. Українською мовою говорить, це хороша людина. Не говорить, не, це погана людина. Не треба думати так. Просто я розумію вашу складну ситуацію, чому так сталося. Але, тобто, це Україна, і країна, і має свою мову, так? І українська мова є. Тоді, просто, звичайно, українська мова говорить, це звичайна ситуація. Тобто, нічого не треба думати. Говорити українською природно. Нічого не треба думати політики або будь-які, не треба думати. Це звичайна моя думка. Але також іноземцям тоді так само, якщо повага є типу, в світі, тоді там так одна країна має свою мову, тоді такою мовою говорити, починати говорити, це перша манера, я думаю, та перша повага. Де живуть, я не знаю, люди. Ну, це для іноземця, а для людини, так, яка тут народилася. Тут народилася, тут є освіта важлива в школі українською мовою говорити. Але я часто слухала, я російською мовою я почалася, бо одна учниця або інші теж. Але це робота політиків, так? Треба будувати таке, чесно, будувати знову, як гарно вчити, дати навчання для народів, або більше особливо для дітей. Треба думати про це. Тобто в кожній сім'ї, як говорять, я не знаю, перепрошую. Але це та по-своєму так. Тому справді, як сказати, тут гарна мова є вже, тому іншу мову не треба думати. Так. Я не політик, тому я не можу сказати нічого. Але просто я думаю, що тепер тоді справді. Тобто два варіанти не треба думати. Просто українська мова є, тоді просто використовувати українську мову. Далі нічого не треба думати складно, просто говорити українську мову. Чому так трапляється, що часом людина в своїй рідній мові добре мислить, легко викладає думки, а іноземну не може опанувати? Мені здається, зручно говорити російською, мабуть. Люди думають так. Ну, тут навіть не про російську, це може бути стосуватися навіть англійської, чи от ти, як людина... Та, про це я кажу, про англійську теж так само. Покоритись раніше було такі дуже дивні такі думки були. Українська і англійська разом ми використаємо таке. Але ми всі казали, ні, не треба. Але тут трошки інша ситуація. Наприклад, англійською мовою або російською мовою або іншою мовою. Особі зручною мовою говорять. Люди так хочуть чи так. Тобто, коротко бачити, близько, час бачити і зручно. Туди взяти цю мову. І широко не може бачити, але зараз треба широко бачити, тому що історія довга буде, не тільки зараз. Також так думати зручний, такі тільки зручний,
Тимчасово дуже добре, мабуть, дуже добре можуть жити, легко або зручно. Але далі для дітей або наступні, хтось буде, тоді для них що може залишатися? Про це треба думати. Треба залишати ваші хороші в культурі або мові, мабуть, але думки. Дякую. А порада від тебе, як від знавчині різних мов? Яким чином людині якось переключитися і почати говорити нерідною, іноземною? Ага. Як це в голові перемкнути? Так, це іноді дуже, так сказати, таке, о, я ходжу так. Дуже відчуваю так, дуже складно або важко. Тобто, можу ці дуже зайнято всередині. Коли я говорю мамою в Кореї, в корейському мові, і знову хтось почуває, тоді одразу треба включити українську мову. І наші учні знову корейську мову, а інші учні тоді японську мову. Тоді просто не краще мати тренування, нічого не думати. Не просто думати, порядок. Просто робити. Так, так, так. А яким чином ти вчиш мову? Ти ходила на якісь суперкруті курси, бо твоя українська неймовірна. Я самостійно, я сама. Як можна самостійно? Це ж зовсім не подібні мови. Що, чесно кажуть, для іноземців цікавих матеріалів нема української мови. Справді. Тому дуже важко. Тому я дуже багато читала на Фейсбуці або Інстаграмі, хто що пише, і я аналізувала сама. І люди писали мені смс, або повідомлення, або лист, імейл, тоді я все аналізую, чому він так писав, чому вона так писала, про це я аналізувала, але це справді важко. Ми часто, мої друзі, коли ми говоримо разом, тоді я не це правильно. Окей, знову я пишу, і потім я читаю, знову забую, знову неправильно. Знову неправильно, знову спочатку. Повертайся до таке коло, крутити таке коло. Моя донька, якій 4,5 роки, про різні життєві ситуації каже, що це коло життя. Ну от я тобі хочу сказати, що робити, помилятися, ще раз пробувати, це все є коло життя. Тому я кажу, це найон українська мова. Так, це українська мова. Знаєш, часто люди мандрують світом, чи навіть емігрують, і не можуть перелаштуватися, до прикладу, на час тієї країни, де вони знаходяться. Вони постійно поглядають на годинник, кажуть, ага, тут 10-та, а яка там? І говорять, живуть не в тому місці, де вони знаходяться в цей момент, а десь в іншому місці. Хочу тебе запитати, чи добре ти почуваєшся в Україні? Чи відчуваєш Україну своєю країною? Так, трошки є, мабуть, або більше. Я не можу рахувати мою душу, тому я не можу точно сказати. Але хто скаже про Україну дуже погано або неправильно, тоді я одразу я зла. Просто ні, не можна так сказати, треба точно правильно читати, тоді скажи мені так, я скажу так. Про Корею так само. Хтось іноземці, не тільки українці, іноземці кажуть про Корею неправильно, тоді я точно кажу. Правильну інформацію шукайте і читайте, потім ми поговоримо. Я так кажу. Спочатку нічого не кажу. І потім знову так не так гарно ставилися на мене, тоді я дуже гостро кажу, чому ні, чому так. Просто. Ти зла буваєш? Так. Кореянка емоційна. Я чую. Часто мої друзі кажуть, а він страшно, не скажи. Я тебе боюся. Про душу ти не можеш казати, а давай про серце. Що ти знайшла в Україні для свого серця? Ава. Каву, дуже смачна кава є. А ви не п'єте каву в Кореї? Ні, в Кореї є, звичайно, але не можемо сказати корейська кава, тому що це все купити за кордон. Але у Рубові дуже смачна кава, львівська кава теж є. І далі ваші пісні і
взагалі мова, особливо мова. І бішванки такі гарні, одяг. І що у вас є таке незвичайне, дуже особлива душа є українців. Я не психологи, тому я не можу сказати, але просто я відчуваю так, що степлі, щось є. Дякую, мені приємно так. Дуже це чути. Так, справді, я багато подорожувала у світі, в Азії, в Європі, але тоді якось в Україні, коли я подорожую, більше спокійно просто. Угу. Так, один мій знайомий, такий знаний шеф-кухар український, угу. Юрій Ковриженко, зараз знаходиться в Сеулі, він відкрив український ресторан, так, де він годує корейців, можливо, і не лише корейців, українською їжею, угу. В такій ф'южн-інтерпретації. Ага. Так, тобто там можна борщ по космічний борщ, молекулярний uh-huh. борщ скуштувати. Я хочу про традиційну українську їжу, бо все ж я почула, що ти їсиш корейську, білий uh-huh. рис, але мені все-таки цікаво, чи їсиш ти вареники, борщ, не знаю, капусняк або щось, що їдять тут в нас. Так. Я люблю вареники з капустою. Особливо, mm-hmm. так. І потім зелений борщ я люблю. І далі таке сир, буде який сир. Трошки я спробую, так люблю. Слухай, це дуже смачно, картопля справжня в Україні. Так, овочі, я з тобою такі, згодна. Так, так, овочі просто дуже смачні. Я дуже люблю овочі, тому мені дуже подобається. Слухаючи твій YouTube-канал, я там мала можливість послухати не лише про їжу, не лише про музику, але й такі дуже глибокі думки про життя. Я почула слова, що варто жити гарно, чесно і щоб не соромно для себе. Про що ти говорила? Що ці слова означають? Тобто люди часто думають, інші як думають про мене, так? Часто так ругаюся, гарно ставитись або щось гарно говорити, гарно привітати, так. Не для себе, для інших, так? Частіше буває. Але перед тим з собою більше треба говорити. Це тобі справді чесно зараз? Чесно ти думаєш, або справді серцем ти відчуваєш, так, тому так кажеш. Просто з собою говорити, я думаю про себе, нічого не соромно, тоді так можна іншим теж так само, на інші теж так само я можу ставитися так. Тоді це більше буде позитивний ефект, прийде дуже широко, далеко. Але тим часом перед іншими просто гарно ставитися і повертатися додому, просто я інша людина, так? Зовсім інша людина, тоді змінила себе, тоді це мені дуже не так зручно на душі. Тому спочатку мені зручно для себе гарно, для себе це чесно, для себе це не соромно, думають, я стараюсь так думати, так ставитися на інші. Тоді буде добре, мабуть. Не для інших, для себе більше. Це не егоїстичні, просто як... Так, з повагою, можливо, ставитися. Я постійно думаю, моя мама дуже страшна, я вчила в дитинстві. Тому для мами теж так само я хочу жити, так? Тоді справді про себе думаю, тоді нічого не соромно, або нічого не... Це все добре, тоді я відчуваю. І так само я можу говорити з іншими, так само. Як я вдома сама бути, так само з іншими теж я можу ставитися. Про це я казала. Дякую тобі. А про що ти мрієш? Так, це дуже важливо. Я дуже хотіла сказати. Я зараз тут, бачите? Петлі я друкувала. Так. А мусиш розповісти, що так. Це, бо в нас дзеркальне відображення. Так. У Львові мій центр є, Львівський корейський центр Хаммаді, і у Києві це корейський освітній центр в Україні. Це
це посольство, тобто корейським посольством разом працювати така організація. І там теж я перекладаю корейську мову. І тому у Львові теж університет ми хочемо прикрити факультет корейської мови. Ще у Львові нема. Єві теж є, в Дніпрі теж є, в Одесі теж є. Але ще в західному частині в Україні ще нема факультет. Тому я дуже хочу відкрити факультет, але дуже це, мабуть, дуже далекі, далека дорога, дуже складна, але навіть маленький крок є, можливість є, шанс на мене, нашого центру. От я хочу в університеті перекладати корейську мову. Спочатку другою мовою, або далі справжній відкрити факультет корейської мови. Це така дуже важлива мрія. Я чую, так, як ти говориш, так. Ти дуже емоційна завжди, а зараз зовсім інші емоції, такі дуже зсередини йдуть, дуже сильні. Тому що це наш центр, корейський освітній центр в Україні, це дуже ми стараємось в Україні. Тобто в Києві рік 700 людей, українців, вони вчимось разом. Рік. Це безкоштовно. І потім такі стосунки теж маємо Україна і Корея. Там, тобто освітні стосунки ми маємо. І ми стараємося для цього країни, як буде популярно бути корейська мова. І також в Кореї українська мова і про Україну. Тобто одна країна Україна в Кореї популярно бути. Ми хочемо такі хороші стосунки мати більше далі. Так. Найон, тому ми стараємось. Я дуже хочу, щоб ця твоя мрія, я навіть скажу, мета здійснилася. Я певна, що це станеться, бо ти гориш тим. Я бажаю тобі, щоб всі твої мрії здійснювалися. І я вам дякую. Дякую тобі щиро. От чесно скажу, ти мене вразила. Я не хочу казати, що ти особлива людина. Я думаю, що ти себе відчуваєш, сприймаєш як звичайну людину. Але от саме така ти дуже торкнулася моїх відчуттів. Для мене було дуже важливо з тобою поговорити. Дякую тобі щиро. Дуже приємно. Я певна, нашим глядачам теж буде про що поміркувати після нашої розмови. Друзі, дякую дуже. З вами була Ірина Снітинська і моя програма «Час історій. Жінки і небо». І ми з вами побачимося на радіо Сковорода. Слідкуйте і підтримуйте нас на Патреоні. До зустрічі! Вітаю! Моє ім'я Ірина Снітинська, я авторка та ведуча програми «Час історії» на радіо Сковорода і засновниця платформи сторітелінгу «Час історій». І в ефірі наш проект, який має назву «Час історії. Жінки і небо». Тут ми з вами ділимося історіями жінок, котрі сягають вершин і руйнують стереотипи. І насамперед я хочу подякувати нашим патронам і патронесам, котрі підтримують «Час історій» на платформі для меценатів Patreon.com. Якщо вам подобається те, що ми робимо, заходьте на Patreon і підтримуйте нас також. Сьогодні у мене буде неймовірні розмови з неймовірними жінками, котрі є цілісними, ціннісними, котрі мають багато сили і внутрішньої енергії, і прагнення для того, щоб творити важливі речі для нашої країни, змінювати її і змінювати світ. І я вітаю свою героїню. Це є Анастасія Леухіна. Настя є викладачка Київської школи економіки і також голова громадської організації «Горизонталі». А ще Настя є авторкою неймовірно важливої книги, яка має назву «Зовсім не страшна книга». Про цю книгу ми сьогодні поговоримо, зокрема. Настю, привіт! Привіт! Ти є засновницею, тобто ти започаткувала дуже багато різних проєктів і долучилася до багатьох дуже різних проєктів. Вони насправді є різними. Ти дотична до реформування освіти. Освітній експеримент – це теж твоя ініціатива. «Зовсім не страшна книга». Ну, тобто,
Це зовсім різні справи, але ти до них долучаєшся. Скажи, будь ласка, якою повинна бути ініціатива, щоб ти до неї долучилася? За що ти точно візьмешся, а за що точно ні? Ну, зазвичай, якщо проаналізувати все, що я робила від поліції, освіти, медицини і зараз паліативної допомоги, я теж коли думаю, вау, вони всі такі різні, в мене, мабуть, якийсь психічний розклад. Але я коли аналізую, я розумію, що вони всі пов'язані з моїм власним болем, тобто я там, де я відчуваю великий відчай, чи дискомфорт, чи біль, і мені хочеться щось змінити, і для мене кожен з цих проєктів – це спосіб спрямувати енергію болі і невдоволення на якусь конструктивне створення чогось нового і на зміни. Ну, тому що для мене моя філософія полягає в тому, що якщо ти маєш достатньо енергії, щоб чим-то возмущатися, ти можеш її спрямувати на те, щоб це змінити. Тобто от в самому болі і в цьому, як це, розчаруванні і злості, як на мене, завжди є енергія, щоб щось змінити, просто ми дуже часто нею не користуємося. Тобто є щось, з чим ти не згодна, і ти береш і просто це змінюєш, так? Ну, в мене було дуже багато поганого досвіду, коли я пішов до школи, і я вирішила спробувати це змінити. В школі мені це не вийшло, тому що мені здалося, що батьки до цього не готові, перш за все. І тоді я пішла на домашнє навчання і почала розвивати цей сегмент по всій Україні і пояснювати людям, що вони можуть вибирати насправді, і школа не єдина. З поліцією була історія, коли... Я пам'ятаю, у нас вкрали велосипеди, і нам слідчо-оперативна група запропонувала мені з Климом, те, що йому було років 8, мабуть, під'їхати до відділку написати заяву. І моя дитина настільки боялася поліцію, що він просто відмовився сідати з ними в одну машину, тоді, коли все було добре. І це теж я розуміла, будучи в Штатах, наскільки важливий цей зв'язок між ком'юніті і поліцією, і наскільки насправді він... Ну, впливає на безпеку і на відчуття безпеки, і що поки моя дитина ридає і не сідає навіть в одну машину з міліцією тоді, то нічого не вийде. А спустіть в реанімацію, це була історія, власне, коли дитина моя померла за закритими дверима реанімації, і це дуже було боляче, не тільки тому, що це велика втрата, але й тому, що ті там оголошення, які ми читали на дверях закритої реанімації, були дуже принизливими і зневажливими до батьків. Ну, і цей біль, мабуть, він дозволив мені зробити те, що ми зробили, спустити реанімацію. А зараз історія зовсім не страшної книжки, яка насправді не тільки книжка, але й великий комунікаційний проєкт з того, щоб зменшити стигму і створити суспільний запит на паліативну допомогу зовсім іншої якості і на підтримку цих людей. А він теж випливає з декількох історій болю, в якому ми проживали дуже болісні, зневажливе ставлення і відсутність підтримки. І це був, мабуть, мій спосіб впоратися з тим. Тому що кожна з цих історій, вона дуже терапевтична, і мені здається, вона теж дозволяє звільняти ресурси, енергії, які можна було весь час витрачати на те, щоб жалітися і ворчати. Але вона дозволяє вчитися і досліджувати, і взаємодіяти з новими людьми. Якось так. Почула. Давай тоді поговоримо про одну з тих історій, про які ти зараз згадала, про хоумскулінг. Твій Клим давно на хоумскулінгу, і, напевно, в той час, коли батьки на початку карантину з жахом видирали волосся в себе на голові, ти раділа і радісно потирала руки, бо розуміла, що ти вже давно все розібралася. І як ти вважаєш, кому... Така форма навчання підійде, кому точно не підійде, чи є сенс в цій формі навчання? Навіщо взагалі це все було в твоєму житті? Ну, домашнє навчання – це точно не універсальне рішення для будь-яких тривог. В моєму випадку це було рішення, мені здалося, що в школі є забагато шаблонності, тому що дітей весь час змушують йти за певними шаблонами мислення і завдань. Мені здалося, що вони дуже неконструктивно і непродуктивно використовують час і на перервах, і взагалі. І останнє, мені здалося, що в школі є така педагогіка пригноблених, тобто дітей вчать підкорювати,
обговорюватися, і дітей вчать просто слухати дорослих, тому що вони дорослі і старші, а не тому, що вони кажуть правильні речі. І тому для мене це був досвід про те, щоб ну, дати дитині зовсім іншу можливість дивитися і взаємодіяти з дорослими інакше, тому що дорослі – це не тільки люди, яких треба слухатися. Ну і щоб він вмів якось критично оцінювати інформацію і те, що до нього приходить. З одного боку, з іншого боку, в нього була абсолютно зруйнована самооцінка після 3 років в школі. І для мене це був ну, історія про те, як її відбудувати, і як, ну, тому що, в принципі, це, мені здається, що самооцінка – це така фундамент здорової людини, а і ти можеш не дуже добре там робити математичні завдання, але якщо ти не віриш в себе і не відчуваєш свої сили, то це взагалі безперспективно. І в нас теж якусь кількість років пішла на те, щоб якось відновити цю віру в себе. І теж ну, вчитися, як ми вчимося, який шлях, що працює, що не працює. Тобто це теж такий великий дослідницький проєкт. Отже, в принципі, воно може підійти для всіх батьків і дітей, які відкриті до такого шляху і дослідження себе, і навчання, і людей, тому що тут потрібно постійно навчатися, спостерігати, що відбувається, постійно змінювати щось, тому що ти більше розумієш про себе, про можливості мозку, про звички. От, якщо ти відкритий до цього і тобі це цікаво, то тоді... Можна, якщо ти не любиш вчитися і не любиш змін, то навряд чи це спрацює. І друге, я б сказала... Ага. Ти це сказала з позиції учня чи з позиції мами? То про кого йшла мова? Про дитину чи про батьків, котрі мають вчитися, багато уваги приділяти? Ну, насправді це і мама, і дитина. Тобто ми обидва вчилися у вас цей час. І я зрозуміла, що для мене цей шлях був не менш важливий, ніж для нього, тому що я теж, коли в нього не виходило фокусуватися, коли в нього не було мотивації, я почала досліджувати свої історії, а що мені робити, щоб підвищувати свою мотивацію. Да? Це така ключова питання усіх батьків, і я почала це робити з собою, і я зрозуміла, що це майже неможливо. Ну, тобто ми завжди використовуємо своїх дітей як роликів, щоб їм щось завдавати, але якщо ти почнеш себе, ти розумієш, твоя мотивація не може бути підвищеною зовні. Або там я хочу, щоб він більше займався спортом, і я тоді починаю розуміти, що я теж не дуже дисципліновано це робила. І тоді я почала ну, досліджувати, що мене надихає і чому я це роблю. І я теж зрозуміла, що дуже велику роль відіграють люди. І, власне, таким чином ми додавали класних і цікавих людей в його життя і в моє. І таким чином рухалися. Тобто це навчальний процес і для дитини, і для батьків. І він легко погодився на таке навчання? Ну, він тільки закінчив 3 клас, він не знав, що так можна, йому було цікаво поекспериментувати, але це був дуже непростий шлях. І як ти вважаєш, що є результатами от зараз, коли дивитися на ту дорогу, яку пройшли вже? Я би сказала, що ключовий результат, що поруч зі мною сформована особистість, яка розуміє свої слабкі і сильні сторони, яка може самостійно приймати рішення про те, куди йому рухатися, самостійно дисциплінувати себе, самостійно графік складати, самостійно домовлятися з вчителями, самостійно подорожувати. Тобто, як на мене, то усі ці складові зараз присутні, і я дуже задоволена з цього. Ну, тобто вам це точно підійшло, але це, очевидно, не для всіх. Ну, тому що ще є історія про те, що дуже важлива взаємодовіра між дитиною і батьками. Якщо рівень довіри не дуже високий, то це навряд чи спрацює. Угу. Ну так. З 2016 року з твоєї такої суперактивної подачі дозволили МОЗ України дозволило вхід в реанімаційні відділення до важкохворих пацієнтів. Навіть до цього дня дуже багато лікарень це ігнорує з якихось причин. Розкажи більше про ініціативу «Пустіть в реанімацію», про цей рух, який виник і... З чого ініціатива почалась і чого насправді ті пацієнти, котрі зараз є в лікарнях, просто зобов'язані добиватися? Ну, якщо вони мають таку потребу, звичайно. Таке величезне комплексне питання пропустіть в реанімацію.
Ну, тобто, постійність реанімації почалася з декількох історій сімей, чиї діти постраждали від закритості відділень. І, власне, тоді різні, ну, декілька мам починали цю боротьбу паралель, і в якийсь момент я просто теж запропонувала об'єднати зусилля і сконцентруватися зі всіма зусиллями там, в певний проміжок часу. І ми, власне, всі діяли паралельно, це така була структура горизонтального лідерства. Пробач, мам, ти мені зараз заважаєш, окей? Ми вдома, це нормально. Я постійно думаю, аби в мене собаки чи діти не забігли, тому я розумію тебе. Ну, бо мама їсть сухарики. Да. І я говорила про реанімацію. Да. І ми сфокусували свої зусилля на тому, щоб змінити цю практику, тому що це абсолютно негуманна історія про радянські лікарні, в яких все заборонено, і на всяк випадок туди не можна заходити родичам. Хоча насправді батьки це не просто відвідувачі, вони найголовніші люди в житті дітей, які там лежать. І тому до цього треба зовсім інакше ставитися. Тому ми, в принципі, пройшли великий шлях. Ми підняли це на порядку денному Міністерства охорони здоров'я, залучили велику кількість стейкхолдерів, провели масу інтерв'ю і комунікацій для того, щоб пояснити суспільству, чому це важливо. І, власне, ми досягли наказу, який дозволяє доступ 24/7. Але досі людей не пускають. Наразі ми провели дослідження минулого року. Приблизно кожна п'ята лікарня добре працює з цим, кожна п'ята дуже погано з цим працює. Це дуже залежить від персоналі відділення лікарів, які там працюють з одного боку, а з іншого боку, це дуже залежить від позиції батьків. Тому що зазвичай, якщо батьки приносять наказ і кажуть, дивіться, ось текст, їх зазвичай пускають, цього достатньо. Але дуже часто люди просто не наполягають і не відстоюють свої права, і це теж друга сторона медалі, про яку варто говорити. Люди, є наказ, так що видруковуйте наказ. Настю, який номер наказу? Так, номер наказу 592. Його можна 592. Його можна знайти на сайті. І на сайті МОЗу є досить багато рекомендацій стосовно того, як себе поводити в реанімації і що робити, якщо вас не пускають. Добре, супер. Дякую тобі дуже. Трохи про книгу, про зовсім не страшну книгу. Люди помирали, опинялися на межі за всіх часів насправді. І чомусь ми й досі не знаємо, які слова добирати, щоб висловити слова підтримки або просто поспілкуватися з людиною, котра знаходиться по якийсь бік цих барикад. Насправді, я колись була лікарем, може це дивно звучить, але 11 років тому я ще була лікарем, і я теж працювала з пацієнтами в онкодіагнозах. І я ніколи не задумувалася, що ми слабо розуміємо один одного. І лише коли я стала кураторкою Львівської онкоспільноти «Жити зараз», я зрозуміла, що є дуже багато слів, які точно не можна казати людям, наприклад, які захворіли. Одне з таких слів – це є слово «тримайся», яке ми всім роздаємо наліво і направо. Тобто є ті слова, які точно говорити не можна, не варто, заборонено, але саме тими словами ми послуговуємося зазвичай. Що можна казати і що не можна говорити тим, хто втратив близьку людину, хто помре, очевидно, хто тяжко хворіє, помре, хто захворів, хто стикнувся з діагнозом? Яких слів варто уникати? Ну, тримайся, це перший з них. Тобто, в принципі, в книзі ця книга, вона як путівник, ти можеш використовувати її для різних життєвих ситуацій. Переважно вона написана, який шлях проходимо ми, коли дізнаємося про погані новини про діагнози. Тобто тут можна подивитися про різні стадії, лікуватися до кінця чи жити, як про це все комунікувати, як підтримувати дітей. Тобто є достатньо багато різних практичних розділів. І, власне, є розділ про те, як комунікувати. Власне, от я просто його зараз розкрила, книжку показую. Настю, я теж приготувала, я теж хочу показати.
От, наприклад, тримайся, ти не виглядаєш хворий, все буде добре, одужуй, скажи, якщо тобі буде щось потрібно, ти сильний, ти обов'язково впораєшся, я б не змогла так жити. Тобі потрібно зробити те-то і те-то. Ну, тобто, це такі класичні слова, мені здається, ми їх дуже часто чуємо, тому що люди просто не знаходять кращого. І я, власне, в книзі показую, як себе почуває інша сторона. Ну, наприклад, коли ми говоримо «тримайся», хворий відчуває, а за що мені триматися? Мені нема за що триматися, типу, чому ви мене так підфутболюєте? Ну, і, власне, як замінник ми пропонуємо, мені дуже шкода, що так сталося, я з тобою. Ну, тобто це такі дуже прості зміни в формулюваннях, але якщо ми хочемо дійсно потурбуватися, то нам потрібно знаходити інші слова, інші фрази, ніж такі дуже загальні і нічого не значущі, до яких ми звикли. Моя книга вже прибула, я її ще не прочитала, але я її гортала, розглядала, бо вона навіть на око є дуже цікавою. Поглядом вихоплювала окремі історії, щось перечитувала, плакала, усміхалася. Розкажи про цю книгу, як вона народилася, з чого вона починалася, яким чином ти обирала історії? Вона, ну, задум про неї народився десь 6 років тому, коли в мене хворіла бабуся. І я тоді зрозуміла, що в нас взагалі відсутній дискурс, що з цим робити. Тобто, якщо це вже кінець життя, і всі це, в принципі, розуміють, але ніхто про це не говорить, і ти сам на сам опиняєшся з ситуацією, як підтримувати, як допомагати, як знеболювати і так далі. І ми тоді з мамою пройшли весь шлях організації догляду за нею вдома. І я зрозуміла, що є дуже багато простих речей, які дуже, ну, роблять це життя достатньо екологічним. Я не можу сказати, що легким, але принаймні в ньому є більше радості, ніж коли люди залишаються в лікарні, точно більше тепла і більше любові. І потім, після того, як ми поховали бабусю, я зустрічала людей, тому що, в принципі, такі новини, вони постійно в полі, тобто ти весь час дізнаєшся, що хтось от там отримав онкологічний діагноз, чи хтось там втратив бабусю, да? І я тоді подумала, що кожного разу, коли я чула про ці новини, мені дуже хотілося поділитися цими хорошими речами, які можуть полегшити життя, які можуть допомогти прийняти якісь рішення. І я навіть почала такий файл в Google Доці для того, щоб надсилати людям якісь ідеї там, які я знайшла. І потім це все вилилося в книгу. Ми планували 8 сторінок видати, видали 368. Тому, да, тобто тут зібрані, в принципі, такі дуже життєві історії і рекомендації стосовно того, як можна себе поводити, про що говорити, як приймати рішення, як організовувати, там, наприклад, похорон або поховання, про що ми взагалі нічого не знаємо, поки це не стається. От, і як робити це таким чином, щоб це було більш екологічно для себе, і щоб цей стрес не відкладався в тілі навічно і не обмежував нас в подальшому житті, я би так сказала. А є там слова про те, що пацієнтові необхідно сказати правду, що з ним відбувається? Неважливо, чи це доросла людина, чи це зріла, чи дитина? Це одна з ключових ідей книги, і в нас, в принципі, в країні є велика з цим проблема, тому що лікарі дуже... Ну, лікарі не розмовляють з пацієнтами напряму дуже часто, їх родичі просять не говорити правду, і, відповідно, в нас велика кількість людей хворіє чи помирає, навіть не знаючи від чого. І насправді це дуже наївно думати, що вони нічого не розуміють. Тобто це теж, ну, жити в цій брехні і в недовірі – це теж дуже важко. І тому одна з ключових ідей, що дуже важливо і дітям, і дорослим, а й кожному на певний лад пояснювати, що з ними відбувається, тому що це їхнє тіло, це їхнє життя, вони мають право ним розпоряджатися. І що це дуже важливо знати. І в мене тут є історія теж про колегу з Голландії. Вона якраз, поки я писала книжку, дізналася про свій онкодіагноз. І вона сказала, що це вимагає від мене нової якості лідерства. І, власне, мені здається, що ключова ідея теж цієї книжки про те, що коли хтось захворіє, нам не потрібно весь час там от жалість транслювати або блокувати цю людину. Але насправді нам потрібно підтримати її у новому
типі лідерства, які в неї теж пробувається через, через цю ситуацію. Я тобі дуже дякую за цю книгу. Я певна, що ти не спинишся. Попереду ще є дуже багато проєктів, бо в нашій країні є ще точно що робити. Скажи, що би ти змінила в нашій країні? І взагалі про що ти мрієш? Ну, я насправді дуже хочу, щоб ми стали просто більш людяними. Для мене усі ці проблеми, з якими я працюю, це насправді про те, як привнести людяність в систему. І насправді кожного разу я думаю про те, що я з цим колись зіштовхнуся, і я хочу просто кращого ставлення до себе, до своєї дитини, до своєї мами. Я точно знаю, що є інші люди, які теж солідарні зі мною. Ну і в мене, наприклад, недавно була історія, ми були в сільській амбулаторії, під час карантину ми були на хуторі, і в якийсь момент мені медсестра каже, знаєте, в нас немає навіть базових ліків там для того, щоб зняти там якийсь тиск чи ще щось, чи зупинити кровотечу. Я просто була в аптеці, я подзвонила і сказала, слухайте, скажіть мені, будь ласка, по списку, що вам купити з таких базових речей, я привезу. Ну, це не такі великі гроші, але просто, щоб вони у вас були. Ну, і я тоді купила там цих ампул, привезла її, вона була шокована. Через 2 тижні у мами був дуже великий тиск, і ми її врятували тими ампулами, які я випадково купила в аптеці. Тобто мені здається, що уся ця робота – це про те, що рано чи пізно ми самі можемо скористатися тими змінами, які ми творимо. Я в це впевнена, в цьому впевнена. І я, ну, для мене в цьому є дуже багато натхнення. От сьогодні ми, наприклад, були в інституті раку, і я 13 років тому писала заяву про те, що всі туалети були зачинені, а сьогодні вони всі були відчинені. І я ходила, перевіряла їх на кожному поверсі і думала, ну, це ж така дрібниця, але так приємно, що сьогодні я можу сходити в туалет прямо тут і не шукати його по всій території. От. Настю, я тобі щиро дякую. Дякую тобі за всі справи, які ти робиш, і дякую тобі за цю важливу розмову і за наше знайомство. Я дуже тішуся цьому знайомству і певна, що нас ще чекають великі спільні справи разом. Друзі, Настю, дякую. Ми прощаємося вже потрохи. Добре. Друзі, з вами була Ірина Снітинська і проект «Час історії. Жінки і небо». Побачимося на Сковороді і підтримуйте нас на Патреоні. До зустрічі!